Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні п'ятниця, 3 лютого 2023 року, а в нас в Україні уже 345-й день Великої війни. Важкі бої йдуть на Донбасі. Відповідно до ранішніх повідомлень, ми знаємо, що Збройні сили України відбили російські атаки біля 10 населених пунктів. Хоча ворог несе величезні людські втрати, але не шанує людського життя ні своїх власних військових, ані життя синів і дочок України. Так само ворог намагається завдавати різного виду ударів з повітря по різних частинах нашої батьківщини. За вчорашній день ворог випустив 4 ракети по Україні, і 2 з них якраз були скеровані на багатостраждальний Краматорськ. Ще учора велися рятувальні роботи після попереднього обстрілу. Кількість загиблих знову зросла. Вже сьогодні щонайменше 4 особи, напевно, знаємо, що загинули у тій атаці. Упродовж вчорашнього дня і цієї ночі ворог навмисно атакував у Краматорську інфраструктуру медичної опіки, зокрема лікарню. Так само ворог нещадно обстрілює і збільшує кількість обстрілів нашого північного прикордоння. Тож був рекордний обстріл нашої Сумщини. Понад 120 обстрілів лише за одну добу. Ця ніч виявилася пекельною для нашого Херсону. Масований обстріл житлових кварталів відбувся цієї ночі. Мабуть, зранку будемо підраховувати жертв цього нічного злочину. Знову по всій Україні лунає плач, голосіння, молитва за припинення цього безумства. Так само вчора ми отримали нові відомості про те, що ворог починає навмисно полювати на українських дітей на окупованих територіях. Це якась така нова тактика, нелюдська, яку ми спостерігаємо останнім часом. 100 дітей було вивезено із Лисичанська до Татарстану. Ми точно знаємо, що 50 з них – це є старшокласники. Про решта не маємо до кінця відомостей. А на загал 14 тисяч українських дітей було примусово депортовано із окупованих територій. Життя там, на жаль, стає щораз то більш нестерпне. Але в цей день, в цей ранок, ми хочемо подякувати Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі. І це нам додає оптимізму, сили, віри в Божу присутність між нами, сили боротися далі. Наша віра в те, що справді ми відстоюємо справедливу справу, ми відстоюємо життя і свободу, право на існування цілого багатомільйонного народу, додає сенсу, змісту нашому терпінню, але так само надає нам впевненість в неминучості нашої перемоги. І тому ми сьогодні хочемо сказати усім, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Більше того, Україна навіть крізь сльози посміхається, бо відчуває, що Господь Бог є разом з нами. Хочу теж сьогодні продовжити з вами наші роздуми і наші пошуки над відновленням втраченої єдності між християнами. Зокрема, в наших українських обставинах. Ми з вами молимося і думаємо, як сповнити бажання Христа, щоб
його учні, християни, усі були одно. Ми вчора з вами згадували видатну постать історії не тільки нашої церкви, але світового руху за єдність між християнами, нашого праведного митрополита Андрея Шептицького. Справді, зокрема, у першій половині ХХ століття він на 50 років своїм мисленням, своєю думкою, своїм пошуком за єдністю між християнами випередив Другий Ватиканський собор. Але в усіх його геніальних думках була одна, про яку сьогодні я би хотів особливо згадати. Праведний митрополит Андрей відчував, що є ще одна незауважена сила у церкві, яка ще мусить своє слово сказати і свою справу зробити для того, щоб відбудувати втрачену між християнами єдність. І ця сила – це є наше монашество. Монах чи монахиня – це є особа, яка вже тут на землі живе у воскресінні. Це є особа, яка Христа ради вмерла для цього світу і уже живе у житті будучого віку. Живе у тому віці, у тому стані, у тому вимірі життя Христової Церкви, яке усі ми з вами осягнемо після нашої смерті у вічності, там, де вже ні не женяться, ні не виходять заміж, але живуть як ангели Божі. Якраз монашество є особливим виявом, особливим покликанням, що є наслідком, свідоцтвом дії Духа Святого у тілі церкви. Зокрема, східне монашество візантійської традиції має особливу споглядальну силу, силу такого містичного життя, яке потім втілюється в певних життєвих орієнтирах тут на землі. І праведний митрополит Андрей бачив, що часом історії саме монашество не до кінця поділяло різних рух об'єднання церкви, якими керували навіть очільники церков. Коли монашество не підтримує ідею єдності між християнами, ця ідея, зокрема між церквами візантійської традиції, буде майже неможливою для осягнення. Але коли монашество, богопосвячені особи відчують, що навіть наші брати і сестри з іншої церкви живуть тим самим духом, який покликав мене, відчують, що навіть в різних монастирях ми живемо одним і тим Святим Духом і споглядаємо у нашому містичному досвіді одного і того самого живого Бога, єдиного у трьох особах – Отця і Сина і Святого Духа, тоді їхнє свідоцтво, їхній досвід, їхній духовний провід буде потужною, я би сказав, деколи незамінною силою для того, щоб уся Христова Церква не боялася відновлювати, шукати, будувати єдність між Христовими учнями. Це так глибоко розумів праведний митрополит Андрей Шептицький, який став натхненником навіть певних видів монашого досвіду у Західній Церкві. Під його натхненням були створені певні монаші спільноти, одна з яких жила у латинській традиції, а інша – у візантійській традиції, але були спільнотою одної монашої родини. Нехай праведний митрополит Андрей Шептицький буде сьогодні нашим таким молільником, патроном, заступником цієї великої справи єдності між християнами, яка є, за його думкою, за його переконанням, необхідною підвалиною єдності нашого народу, нашої держави, необхідною умовою, як він писав, для того, щоб будувати рідну хату. Боже, благослови Україну! Боже, вислухай молитви
наших праведників, ісповідників, мучеників, святих української землі. І поможи нам сьогодні встоятися у тій нерівній борні із тим окупантом, який забирає право на існування для нашої церкви, нашого народу, нашої держави. Боже, будь Ти нашою мудрістю, нашою силою, будь Ти у своєму Дусі Святому духом нашої єдності, єдності христових учнів, християн України. Боже, благослови нашу батьківщину Твоїм справедливим небесним миром. Благословені Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його.